цьому сузір'ї колективів обласного філармонійного центру капела бандурістів імені Остапа Вересая займає особливе місце. Тому що де українська пісня, там Україна. Де бандура, там Україна. Де борщ, там Україна. Тому я від всіх працівників, колективів філармонійного центру щиро вітаю вас, Миколай Петрович, з вашою такою поважною датою. Здоров'я вам. Вдячних учнів, а учнів у вас багато. Бог вам дав великий талант і працівність. Дай Боже ще натхнення і сил творити добро і прекрасне, ще багато-багато років. Нещодавно ви відзначили своє 70-річчя. Це молодий, гарний вік. Все зробили, багато, і я впевнений, зробити ще більше. Во славу нашої України. Дякую, дякую. Тому, шановний юбіляр, я хочу зараз видати почесну місію. І вручити вам відзнаку Міністерства культури України за багаторічну працю і особистий вагомий внесок в розвиток культури і мистецтва України. А також подяку Чернігівської обласної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди 70-річчя від дня народження. Не тільки Чернігівська громада сьогодні вітає Миколу Митрофановича, але навіть із Києва прийшов такий лист, так, який хотілося б сьогодні ще раз і ще раз зачитати. Указ. За заслуги з відродження духовності в Україні, утвердження помісної Української православної церкви та з нагоди 70-річчя від дня народження нагородити борща Миколу Митрофановича орденом Святого Рівноапостольного князя Володимира Великого третього ступеня. Філарет, патріарх Київський і всієї Русі. Слухайте, це будуть свого роду прем'єри.
Я готувався, робив обробки народних пісень, твори українських композиторів. І це сьогодні буде такий творчий звіт і прем'єри майже кожного твору. Цей всім твором я поступив в музичне училище, і коли мене послухали після того, як я на екзамені по сольфеджі заспівав, а я поступив на трубу, на духовий відділ. Але коли заспівав, то коли Василь Іванович і Козак Михайло Васильович запропонували мені піти на диригентський. Послухавши голос, слухний, і от дякуючи їм, я пішов у люди. І це цей твір, з якого я почав практично професійну творчу діяльність, був моїм першим твором, і ви його зараз послухаєте. Yeah.